Ілля Городничий до початку карантину часто відвідував кафе, театри, кіно. Зараз уникає скупчення людей. Говорить, введення карантину вихідного дня не дасть дієвого результату. Я не інфекціоніст та не знаю, чи може це якось вплинути на темп захворюваності. Загалом подивимось через 2-3 тижні. Тобто, якщо кількість хворих за добу зменшиться, то супер. Якщо ні, то треба якось передивлятися це рішення. Про те, що Кабмін ввів локдаун вихідного дня, Алла Зайцева дізналась з новин. Жінка говорить, весь час сидить вдома, на неї карантин ніяк не впливає. В нашому возрасті ми нікуди не ходимо. У нашому віці ми нікуди не ходимо, ми сидимо вдома. Так що нам байдуже, чи буде він, чи ні. Я думаю, якщо протягом тижня все працює, і транспорт, і все відкрито, то 2 дні не врятують ситуацію. І в основному, якщо подивитись, місто порожнє на вихідних, навіть без карантину. Через рішення уряду у вихідні дні не можна буде скористатися послугами салону краси. Ірина Колесник, власниця салону, говорить, закриття закладу призведе до збитків, адже щомісяця жінка сплачує близько 15 тисяч гривень податку. Вихідний день для нас це був день, коли ми... Вихідний день для нас – це день, коли ми можемо попрацювати трохи більше, ніж зазвичай. Але це не заповненість, це не черга, це плавне обслуговування людей по запису. Ви знаєте, ми дуже відповідально підійшли до цього з самого початку, коли у нас карантин. Був ще у березні. Були закуплені всі дезінфікатори. Також в холі диван для очікування ми повернули в зворотній бік і не дозволяємо клієнтам сидіти на дивані, щоб не було скупчення. У нас люди, які прийшли трохи раніше, чекають своєї черги на вулиці. Крім салонів краси під забороною. Приймання відвідувачів у закладах громадського харчування, бари, кафе, ресторани, діяльність закладів культури і проведення культурно-масових заходів. Приймання відвідувачів у ТРЦ та інших закладів розважальної діяльності, діяльність спортивних залів, фітнес-центрів, басейнів, приймання відвідувачів суб'єктами, які працюють у галузі торгівельно-побутового обслуговування населення, магазини промтоварів тощо. Що дозволяється? Послуги громадського харчування із застосуванням адресної доставки замовлень на виніс, робота автозаправних станцій без зон харчування, технічне обслуговування та ремонт автомобілів, робота банків, медична практика, робота операторів поштового зв'язку, робота магазинів, в яких щонайменше 60% торговельної площі відведено для торгівлі харчами, пальним, ліками та виробами медичного призначення, ветеринарними препаратами, кормами тощо. Я зараз прогнозів ніяких по карантину вихідного дня давати не можу, треба подивитися, як це буде, але, як на мою думку, віруси календарі не мають і не бачать, де вихідний день, а де ні. В свою чергу прем'єр Денис Шмигаль сказав, уряд готовий підставити плече, щоб підтримати підприємців під час посилення карантину вихідного дня. Уряд готовий підставити плече, аби підтримати наших підприємців під час посиленого карантину вихідного дня. Це компенсація частини зарплат робітників у зв'язку з простоєм виробництва, виплати на дітей для родин фізичних осіб-підприємців. Карантин вихідного дня діятиме з опівночі суботи до опівночі понеділка, з 14 до 30 листопада. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.